словом учасників бойових дій, які воювали в Алжирі, Бангладеш, Угорщині, В'єтнамі, Єгипті, Іспанії, Ємені, Камбоджі, Китаї, Кубі, Монголії, Фінляндії, Чехословаччині, Югославії. Десятиліттями про ці події заборонялося говорити. Їх замовчували. Ці сторінки історії до недавнього часу залишалися таємницею за сімома печатками. Хоча учасниками цих воєн були сотні наших побратимів, які з честю виконували свій обов'язок. Ми запрошуємо на цю сцену учнів Бірківської школи з піснею «Отмініть війну». Нарисую вам солнышко.